Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Доброго дня, дорогі жінки! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що таке порядок і навіщо він нам. Як ви вже знаєте, я допомагаю мамам навчитися все встигати з дітьми. А прийшла я до цього завдяки своїй особистій кризі і прозрінню. Після народження другої дитини я зрозуміла, що зовсім не можу нормально справлятися з побутом, дітьми та своїм сімейним життям. На момент виповнення моєму молодшому синочку 6 місяців ситуація настільки погіршилась на всіх фронтах, що я зрозуміла, так далі не можна. Тоді я бачила для себе лише два виходи – продовжувати плакатись в подушку та звинувачувати всіх і все, або взяти себе в руки і організуватись, в першу чергу самій. Я вибрала другий варіант і почала, сцепивши зуби, шукати вихід. Відповіддю на мої пошуки і молитви стала система організації побуту для домогосподарок Fly Lady. Я почала крок за кроком виконувати рекомендації, і життя моєї сім'ї з Божою допомогою поступово почало змінюватись на краще. За рік і я сама, і моя сім'я змінились настільки, що я задумалась, як допомогти іншим мамам, котрі стали перед такими ж складнощами в організації побуту з дітьми. Так виник мій проєкт «Fly Mama», завдяки якому я створила свою власну систему тайм-менеджменту для мам. Буду дуже рада розповісти вам про найбільш дієві і водночас досить прості методи організації життя для ваших сімей. Все це я вже неодноразово випробувала на собі і перевірила на своїх мамах-студентках. Мої рекомендації справді працюють на практиці і дають 100% результат, якщо ви їх, звичайно, виконуєте. Я вірю, що ми завжди можемо стати більш організованими, і нам завжди є куди покращувати своє життя, тому приступімо прямо зараз. Що таке порядок? Найцінніше, що я взяла зі своєї боротьби за порядок, насправді те, що порядок – це лише засіб досягнення цілі, а не сама ціль. Якщо ваш дім в порядку, у вас є можливість зайнятися чим-небудь іншим, окрім прибирання та готування. Якщо у вас повна гармонія у стосунках з чоловіком та дітьми, ви можете присвятити себе чомусь чи комусь ще, крім вашої родини. Якщо у вас порядок в голові, ви можете прожити день більш ефективно та взяти від життя більше. Чи хочете ви присвячувати свій час не лише родині? Чи хочете ви самореалізуватись саме зараз, а не чекати, поки виростуть ваші діти? Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки – разом з програмою «Мама без вихідних». Чи хочете ви залишити спадщину, зробивши вагомий внесок у суспільство? Чи хочете ви жити повним життям, щоб кожен день був як свято? Якщо ваша відповідь так, як я і сподіваюся, то вам безумовно потрібен порядок. Я маю на увазі порядок в голові, порядок в домі, порядок у стосунках, порядок з дітьми і порядок у роботі. І цей порядок у всьому стане злітною смугою до ваших головних життєвих цілей. Розуміння того, що порядок – це не самоціль, критично важливо для нас. Адже якщо, наприклад, порядок вдома – це ваша кінцева ціль, то ви обов'язково будете розчаровані тим, що як тільки наведете вдома жаданий порядок, ваші домочадці одразу ж перетворять його в звичайний безпорядок, в безлад. Ви прибрали – вони насмітять. Ви попрали – вони замажуть. Ви приготували – вони з'їдять, та ще й посуд брудний після себе залишать. Сумно, чи не так? Ви так стараєтесь, наводите лад, а хтось весь час зводить всі ваші зусилля на нівець. Просто зачароване коло якесь. Більшість мам саме в нього і потрапляють. І відбувається це якраз через те, що вони бачать в порядку свою кінцеву мету, а не процес, чим насправді порядок і є. Коли ви розумієте, що порядок – це процес, що світ, в принципі, постійно прагне до безладу, що це нормально постійно і систематично прикладати зусилля до підтримання порядку в усіх сферах життя, то ви застраховані від розчарувань. А це, в свою чергу, означає, що у вас більше шансів цей порядок у своєму житті створити.
Отже, головним для досягнення порядку в житті є правильне до нього ставлення. Я впевнена, що порядок – це процес, і що це один з важливих засобів досягнення наших головних життєвих цілей. Якщо ви сподіваєтесь, що я вам дам чарівний рецепт для того, щоб раз і назавжди навести порядок вдома і в житті, то одразу попереджу – такого рецепту немає. Те, чому я хочу і можу вас навчити, це як зробити порядок стилем вашого життя та як організуватися таким чином, щоб підтримання порядку не було більше для вас пекельною працею. Навіщо вам потрібен порядок? Якщо ви зі мною, то ось мій перший крок на шляху до порядку. Ми з вами повинні з'ясувати те, для чого вам потрібен порядок. Порядок у житті вам потрібен, щоб що? Коли ви зможете з'ясувати це і дозволите собі поглянути понад звичайний обріз чистої підлоги, помитих тарілок і готових вечер, ви побачите те головне, те важливе і цінне, чи навіть безцінне, чого допоможе вам досягнути порядок в домі, сім'ї і в голові. Ви розумієте, про що я? Якщо ви побачите все те добре, чим зможете зайнятися завдяки порядку, у вас з'явиться безвідмовна мотивація до дії. Завдяки цьому ви придбаєте вічний двигун для того, щоб щоденно створювати і підтримувати порядок у всіх сферах вашого життя. Порядок у голові – це найперше. Ми вже з вами домовились, що сприйматимемо порядок як процес і засіб досягнення наших цілей, а не як результат та кінцеву ціль. Для мене особисто найбільшим натхненням для підтримання щоденного порядку є моя робота і служіння. Якщо вдома і в сім'ї в мене все добре, то я можу з радістю та легким серцем допомагати мамам, які приходять до мене навчатися. Для мене служіння мамам – джерело потужної мотивації для впорядкування всіх сфер мого життя. А що стало найважливішим кроком до цього, я вам зараз розповім. Ти не можеш додати 25 годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Щоб зробити наш наступний крок до порядку, ми повинні зайнятися собою. Нам абсолютно необхідно привести в порядок перш за все самих себе. Адже якщо ми самі станемо організованими, то зможемо вплинути і на наші сім'ї. Мене дуже радує, що жінка може і повинна почати прагнути до порядку самостійно. Для досягнення порядку в своєму житті не потрібно нікого вмовляти чи переконувати. Ось я сама, і я сама можу собі допомогти. Я сама можу привести в порядок себе і все те, що залежить від мене. Для мене це означало дуже багато, оскільки до цього я весь час звинувачувала всіх навколо в тому, що живу в безладі. Я звинувачувала чоловіка, що він мені не допомагає. Звинувачувала батьків, що вони надто мало часу приділяють мені та онукам. Звинувачувала своїх дітей, що вони надто вимогливі. Звинувачувала навіть Бога. Я весь час думала, що хтось інший, але не я, повинен прийти і вирішити всі мої проблеми. Я весь час чекала на рятівників-помічників, а сама при цьому практично нічого не робила для того, щоб вплинути на ситуацію. Я скаржилась, сердилась і нервувала замість того, щоб взяти своє життя в свої руки. Саме цим ми з вами сьогодні і займемось. Будемо брати життя в свої руки. Як прекрасно зауважила Коко Шанель, наше життя в наших руках, тому нам не можна їх опускати. Давайте вчитися бути проактивними. Однією з головних рис, які відрізняють нас від тварин, є свобода вибору. Ми люди і завжди можемо вибирати, як реагувати на будь-яку вхідну інформацію. Часто ми не в змозі змінити обставини та людей навколо нас, але ми завжди, геть завжди, можемо змінити своє ставлення до обставин і вчинків людей. Ця риса називається проактивність. Проактивність дає нам можливість завжди бути господарями ситуації, а не її жертвами. Діти поводяться погано? Я можу зриватись на них і репетувати або взяти себе в руки, з'ясувати причину їхньої поганої поведінки та ліквідувати її. Чоловік на мене наїжджає та свариться зі мною? Я можу почати захищатися і шукати спосіб вдарити поболісніше словами. Або не сприймати його критику як особисту образу, а намагатися почути в його словах просто корисну для себе інформацію, щоб усунути проблему і поновити стосунки. Свекруха вчить мене життю? Я можу плювати отрутою у відповідь і нервувати? Або чітко зрозуміла та ввічливо попросити її не втручатись в моє життя, навіть якщо потрібно це робити в сотий раз.
Мої красиво розписані плани зриваються, я можу звинувачувати в цьому мою сім'ю і насолоджуватись відчуттям жертви. Або можу одразу ж подумати над тим, як переграти плани так, щоб і я, і моя сім'я від цього лише виграли. Можу думати про проблеми, а можу шукати можливості, які дає Бог. Я це можу, і ви це можете. І знаєте що? Коли починаєш жити проактивно, життя наповнюється можливостями, яких ви раніше не помічали, смислом і радістю. Тому організуйте в першу чергу себе. Щоб організуватись самим, нам потрібно намагатись сконцентрувати свою увагу на тому, що ми справді можемо зараз, а не на тому, чого ми не можемо. А можемо ми багато чого. Можемо запланувати день з вечора, можемо вчасно лягти спати, можемо встати раніше, щоб привести себе в порядок до пробудження сім'ї, можемо вимкнути комп'ютер і приділити якісний час дітям. Можемо не вмикати телевізора і замість того почитати чи подивитись щось, що допоможе нам рости і розвиватися. Можемо поспати в день з дітьми, щоб на вечір зустріти чоловіка свіжою бадьорою. Отже, перед вами вибір – діяти реактивно, миттєво і необдумано, реагуючи на зовнішні обставини, чи взяти життя в свої руки, бути проактивною і перш ніж реагувати на ситуацію, брати невелику паузу і усвідомлено приймати рішення, як саме буде краще вчинити в цій ситуації. Якщо ви вибираєте проактивність, то за цим іде чудовий висновок. Ви завжди можете організуватися самі і організувати свій день. Завжди. Навіть з новонародженим на руках. Навіть коли в чоловіка непередбачуваний графік роботи. Навіть якщо ви живете з батьками. Отже, давайте пам'ятати, що порядок – це процес, а не результат. І що порядок в домі і родині починається з нас самих. Будьте серцем вашої родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Нехай Бог допоможе вам у цьому. Йдемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.